А зараз, друзі, я покажу вам ще одне чудо. Тобто чудо тут не в тому, що я готую зараз, а чудо в тому, що болгари не розуміють, як вживати сало. Я ще не зустрічав жодного болгарина, який би розумів, що сало використовується для того, щоб на ньому, наприклад, підсмажити картоплю. Вони картоплю роблять тільки на звичайній олії. І не розуміють, цього найпоширенішого в Україні блюда, вони не знають, як це робиться. От у цьому і є чудо. Дивовижне чудо. Вони не розуміють, як можна оцими кльоцками заправити, наприклад, суп чи борщ якийсь. Вони взагалі не розуміють, як використовувати сало. І тому, коли приходиш до магазину і питаєш, а чи є у вас сало? Майже завжди у відповідь чуєш. Хора не іскам сланіну. Хора та не іскам сланіну. Тобто люди не шукають сало. Не шукають чому. А не шукають тому, що вони не розуміють, як його вживляти. Вживати у їжу. Ось такі, друзі, звичайні речі, звичайні. Ось такі звичайні речі болгари не розуміють. Ось таку їжу, картоплю на салі. Адже ж ми майже все готуємо на салі. Для нас оце, що я роблю, це норма. Це норма. А для болгар оце ось, це чудо, справжнє чудо. Як це можна таким чином використовувати сало? Тут багато трошки вийшло. Уважно. Зараз у нас стіни. Як вони живуть, для мене це не зрозуміло. Якщо ось так зробити, то нічого краще не буде. Можна зробити ось так. Ну, ось, друзі, що в мене вийшло наприкінці кінців. Це навіть найпоширеніше, найзвичайніше українське блюдо. Але те, що я його готую саме на салі, і тут в мене взагалі дуже багато сала. Це просто взриває мозок болгарам.